І зараз ми будемо запрошувати Романа до слова. Він буде розповідати про GRPC в дотнеті. Роман? Так, всім привіт. Про що я сьогодні хочу розповісти? Розповісти я хочу сьогодні про три речі, досить прості, про GRPC. І так, у мене буде по ходу чуть-чуть питання, я вас їх так чуть-чуть буду питатися. Хто вже бачив цю доповідь? Бо я не вперше з нею виступаю і прям нудно буде, якщо ви їх вже бачили. Сорі, ребят. Хто не бачив? Друге питання, не хто не бачив, ні. Друге питання, хто взагалі чув про GRPC? От ви тримайте руки, так? А тепер лишіть руки піднятими тільки ті, хто почув про GRPC з поста на Фейсбучку. Насправді досить багато рук опускалось, це круто. Так. Будете знайомитись? Мене звати Роман Лемко, я Amazing Lab, також працюю в SoftServe. Я працюю інженером вже декілька років, так, багато. І десь приблизно в 2012-му, може навіть трошки раніше, я почав ламати різні штуки, мені сподобалося, і я почав займатися цим професійно. Зараз часом навіть виходить їх фіксати, which is good. Вільний від роботи час я займаюся такою не дуже популярною в нас штукою, як плавання на відкритій воді. Це коли там кучка народу збирається всі разом і перепливає якусь водойму. Наприклад, там Босфор, так. Так, і давайте. Точно, це ж можна клікати. Давайте по адженді. Адженда проста. Перше, це що таке взагалі GRPC для тих людей, які підняли руку там в плані Фейсбучика, оце все. Друге, це як ми його використовуємо в себе на проєкті, бо ми його використовуємо вже там з попередним успіхом порядка 3 років. Десь трошки більше року тому я теж запрыгнув на цей борт. І третє, це, оскільки ми всі знаємо, та, мігруємося на .NET Core 3.0, дякую Ігору за доповідь, як можна використовувати GRPC в своїх проєктах і робити це, можливо, навіть трошки краще, ніж робимо це ми. І почнемо, напевно, ми з того, що таке GRPC. А хтось взагалі використовує вже GRPC? Може, хтось є? Нема. Добре. GRPC — це опенсорсний фреймворк для виклику ремонт-процедур. Він був розроблений на початку компанією Google, потім Google його логічно опенсорснув і передав на підтримку такий фундації, як Cloud Native Computing Foundation. Основні технології, на яких він побудований отам, то HTTP2 і протокол Buffers. І його використовують в продакшені, в своїх досить величезних зоопарках мікросервісів. Такі там відомі гіганти, та, як Google, Netflix та інші. І напевно про HTTP2 я вам не буду розповідати, бо це прям дуже багато. Тому розповім про протокол Buffers. Протокол Buffers — це досить високоефективний механізм бінарної серіалізації, який розробив, вгадайте хто, правильно, Google, і продовжує розробляти і підтримувати досі. Протокол Buffers, напевно, найпростіше порівнювати з там, вже існуючими методами серіалізації, такими як там, JSON або XML. І якщо порівнювати його з XML, то типу не XML і на тому дякую. Якщо порівнювати з JSON, то основна і найбільша, напевно, різниця в тому, що він розроблявся initially як засіб серіалізації в Remote Procedure Calls. Тобто це не метод описувати об'єкти в JavaScript, це прям метод серіалізації. І протокол Buffers класний ще тим, що він підтримує нативно порядка 10, здається, мов, таких як там найпопулярніше це там, C++, Go, C#, дуже круто, та ще кілька інших, там Node.js і ще ж. Так, з таких там простіших штук протокол Buffers це
То, що там нативно є такі там дефолтні типи, до яких ми всі звикли, там, типу, integer, string і так далі. Трошки більш advanced штук, там, наприклад, є enum, є repeated field-ей, які, грубо кажучи, щось в плані ареїв. Але що важливо, що оскільки ця штука опенсорсна, і оскільки Google використовує її в себе в прям в дуже великій кількості сервісів, до речі, якщо подивитись, наприклад, на якусь там майже рандомну гуглівську апішку, скоріш за все, вона виставляється як HTTP-кол і як gRPC-кол. Тобто ви можете прямо з gRPC покликати якусь гуглову апішку. Іноді буває так, що по gRPC, що гуглову апішку ви можете покликати тільки по gRPC, і от у вас в проєкті з'явився gRPC. Вот. Крім того, Google розробив вже там, декілька готових рішень. Найпростіше, яке можна там собі уявити, це, наприклад, Daytime. Тобто там у нас є нехай зоопарк з там купи мікросервісів на трьох різних мовах, і кожна з них по-різному хендлить Daytime. Що ми можемо зробити? Ми можемо імпортнути в свій протобаф файлик дефолтні гуглівські імплементації цих штук, і от у нас є готовий контракт між сервісами, який в уніфікованій формі працює з датами. От. І це все, звісно, круто, але питання, типу, на що це все використовувати, так? І перша причина, як і в Ігора на слайді, да, це перформанс. Ми всі любимо говорити про перформанс, ми всі любимо його продавати нашим менеджерам і там вищому керівництву, особливо кастомерам. І перформанс буст з gRPC насправді досить солідний, ми про нього поговоримо пізніше. Крім того, gRPC дозволяє нам реалізувати таку, можливо, не дуже популярну серед програмістів парадигму, коли люди там першим ділом сідають і думають, а потім вже починають щось писати. Я це тут назвав design first approach, але типу ви можете назвати це common sense або як вам зручніше. Крім того, ми можемо використовувати, нам не обов'язково городити HTTP і REST в своїх сервісах, ми можемо використовувати remote процедури. Ми можемо генерувати код, і загалом ця штука вона дуже зручна для легкої комунікації між мікросервісами, і ми про це зараз ще поговоримо. І перший слайд, за який не боїте, будь ласка. Якщо ви піднімете два Java сервіси, якісь найпростіші на Spring, не пам'ятаю якому, це аналог нашого там SB.NET, так? І пульнете порядка 500 get-реквестів з одного на інший, то ви отримаєте буст в там 5, часом в 6 разів. Якщо трохи вчитатися в цей слайд, так, то видно, що я не зовсім чесний, тому що тут на цьому слайді взагалі нема gRPC. Основний перформанс-буст, який ми отримали, він від Protocol Buffers. Тобто Protocol Buffers настільки оптимальніший засіб серіалізації, що навіть не використовуючи gRPC, ви можете отримати цей performance boost. Так, питання? Є таке питання. Окей, якщо я правильно зрозумів, це по суті просто black box. Спеціалізований об'єкт, типу ти не можеш читати CPU, да, як дійсно? Так, ми про це чуть-чуть пізніше поговоримо, але то правда. Якщо, типу, дуже коротко, то коли ми серіалізували з протобаф меседж, який буде вже передаватись по дротові, він буде бінарним. І там відкрити Developer Tools і подивитися не вийде. Але ми про це ще поговоримо. І тому, оскільки та перформанс він є, але можна було би в принципі і не юзати gRPC. Друга штука, яка особисто для мене, наприклад, дуже важлива, це оцей design first approach. Як виглядає загалом побудова комунікації між двома сервісами з використанням gRPC? Так? Перше, що ви робите, ви сідаєте і прописуєте контракт. Це, типу, звучить ніби логічно, але ну, воно так далеко не завжди працює. Так? Ви прописуєте контракт, за яким ці сервіси будуть спілкуватись, ви прописуєте
процедури, які експозить ваш конкретний сервіс, таким чином, щоб інші сервіси, які його будуть використовувати, змогли робити це там плюс-мінус зручно. Так? Після того, що ви можете зробити, це згенерувати код. Ви просто одною консольною командою, секунду, консольною поки що, ви можете згенерувати строго типізований дотнетівський сервер, який буде віддавати вам ваші ресурси, і строго типізований дотнетівський клієнт, який дозволить вам спокійно покликати інший сервіс, який експозить gRPC, при тому використовуючи нормальні типи даних, а не динаміки, при тому ця вся штука ще й буде up-to-date, і про це ми також зараз поговоримо, чому. І поговоримо ми про це в контексті того, як використовуємо це ми, тому що, типу, зазвичай більшість там гайдів від Microsoft, гайдів від Google, гайдів від інших штук, вони такі, типу, дивіться, ви, типу, берете штуку A, берете штуку B, і їх отак по gRPC з'єднуєте, і у вас все працює. В реальності воно так відбувається там, типу, в своїх Hello World проєктах, але більше ніде. Перша найважливіша річ, яка нам дуже допомагає з gRPC і протобафами, це монорепозиторій для, власне, контрактів між сервісами. Чому це круто? Це круто таким чином, що для того, щоб виставити нову API-шку, змінити якусь API-шку, або для того, щоб внести будь-які зміни в контракти між вашими сервісами, що вам треба зробити? Вам треба поміняти файлик оцей протобаф, та, з якого у вас потім в результаті буде генеруватись клієнт і сервер. Вам треба відкрити pull request, цей репозиторій. На approve зразу полетить меседж там принципал інженеру і архітектору проєкту. І всім бажаючим, тому що доступ до цього репозиторія, у нас в принципі на рід є доступ до всіх репозиторіїв в компанії, але ідея в тому, що ви відкриваєте pull request і кажете, що мій сервіс буде виставляти такий контракт. Приходить там, не знаю, Василій і каже, знаєш що, а мені такий контракт не підійде, от тобі КГАМ в коментарях. І тільки після того, як ви з ним домовились, як у вас все запрацювало, ви можете його замерджити, але ще не вже. Друга штука, яку це нам дає, ми прикрутили до наших протореп-репозиторів таку штуку, розроблену Uber, вона називається Prototool. Що вона дає? Вона вміє детектити breaking change. Це прям дуже важливо, тому що APIs are forever, та? Ми знаємо всі. І дуже часто хочеться прийти і прям там, не знаю, ця штука мені тепер буде віддавати не bool, а int, тому що в мене з'явилось третє значення, а я наперед про то не подумав і анамку не зробив. Та? І раптом, типу, у вас є там клієнт, який цю штуку використовує, і ви в return message йому вертаєте 3. Що він з тим 3 буде робити, якщо в нього було, невідомо. Да? Тому ця штука, вона детектить breaking change і просто на CI/CD етапі failing build, і ви просто не замержите свій контракт. Ще одне важливе питання, яке дуже часто задають, чи працює ця вся штука в браузері з REST-ом. Да? Це прям теж дуже важливо. В принципі, працює з моментів, та не всі браузери вже нативно підтримують HTTP2. І оскільки gRPC використовує HTTP2, то ну, я би поки що не рекомендував його виставляти прямо назовні. На щастя, знову ж таки, тулінг допомагає, це все опенсорсне. І є така надзвичайно корисна штука, яка називається gRPC Gateway. Та? Що вона дозволяє? В нас, наприклад, є протофайл, якийсь найпростіший, який дозволяє там умовно отримати ресурс. Та? Там було, наприклад, GetBooks. Можемо погортати презентацію. Та? У нас є PC-шка, яка називається GetBook. Що ми можемо з нею зробити? Ми починаємо отут писати опшени.
Опшени – це штука в протобаф-синтаксисі, яка дозволяє розширяти протобаф відповідно до ваших потреб. Що ви можете написати? Ви можете написати, що оцей от бук, він буде доступний за HTTP-методом get, та? По URL там умовно /ABI/books. І в результаті, що зробить оця тула, ви запускаєте, грубо кажучи, знову ж таки, одну команду в консолі, у вас генериться gRPC Gateway, який, грубо кажучи, основне його завдання, та, це отримати стандартний HTTP 1.1 REST request від ваших сервісів, перетворити його і зараутити, як ми там показали, як його зараутити, перетворити JSON payload в protobuf payload і передати вашим сервісам, і далі вони вже там прям полетять. Це приблизно то, як воно працює в нас. Тобто ми вирішили, що наші сервіси повинні в основному експозити gRPC контракти. І всі наші сервіси використовують gRPC. Тому, типу, наразі фронтенд колеє оцей от так званий gRPC gateway. З часом його можна буде там просто викинути і використати простий gRPC. Сіділи втрачаєте перформанс на цьому gateway? Ми не міряли. Ще. Ще не міряли? Питання було, скільки ми втрачаємо на перформансі через gateway. Ми ще не міряли, але ну, думаю, що втрачаємо досить багато. З іншого боку, якщо порівнювати з тим, що ми би кололи звичайну HTTP 1 API-шку, в принципі, там порівнювання значно. Друга суперважлива штука, яку ми використовуємо, це Docker, так? Docker в нас використовується там прям майже всюди. Для локального дебагу, для локального девелопменту. І одна з досить важливих штук — це так званий Docker Protocy, здається, називається тула. Вона також опенсорсна, що вона вміє. Це готовий Docker image з там прям з Docker файлом, який ви можете поедітати, в який вбудовані от всі ці супермагічні речі. Тобто Protocy, який дозволяє вам, це оця одна консольна команда, та це gRPC CLI, це знову ж таки консольна тула, яка дозволяє прямо з консольки. Тобто, якщо ви підняли локально свій сервіс, виставили якийсь порт, ви прямо з терміналу можете покликати по тому порту, по gRPC, цей сервіс через gRPC CLI. Більше того, в мовах, які підтримують там який-небудь рівень рефлекшена, як, наприклад, C-Sharp, та, ця тула вміє... ви можете ввести gRPC CLI list і просто залістити всі ендпойнти, які експозить ваша API-шечка. Та? Там є, знову ж таки, цей Uber Prototool, щоб не створювати лівих pull-реквестів. Там, знову ж таки, зашита тула, яка генерує цей gRPC gateway. І оця одна консольна команда в Protocy, вона насправді така трошки трудна в плані виклик. Ну, тому що там приблизно мільярд параметрів. Та? І що робить цей Docker Package? Він виставляє трошки простіший CLI інтерфейс, який дозволяє це отримати. Що ми отримаємо бонусом? Ми отримаємо інтегрейшн тести. Але перед тим, як я про них розкажу, в мене є питання, типу, оця вся штука, вона, цей весь design first approach, code generation, оце все. Воно дуже подібне на Swagger, та? І ви запитаєтесь, чого не юзати Swagger? А підніміть руку, хто юзає Swagger. Круто, а лишіть... Ну, що підніміть, ну, будь ласка. Лишіть тепер ті, в кого Swagger зараз up-to-date. Вся Swagger документація up-to-date прямо на сьогоднішній день. Ну, от рук стало так досить сильно менше. Ідея з gRPC протобафом в тому, що... Як може бути, щоб не автодейт? Swagger документація? Так. Ну, вона ж автоматично генерується. Так, але для того, щоб покликати ваш сервіс по HTTP, вам не потрібно, типу, щоб Swagger документація була автодейт, так? Для того, щоб покликати сервіс
по gRPC ваш контракт має, який прям залитий в source control, він повинен бути up-to-date. Так от, що це нам дає? Подібно до такої тули, як InSwag, та, ми можемо, якщо ми підключили Swagger та, і InSwag-ом генерим собі C-Sharp клієнт, та, ми точно так само можемо це зробити з протокол буферами і з gRPC, і воно прям буде там з коробки. Та. Тобто ви генеруєте собі строго типізований нормальний клієнт вашої пішки, прям реальний, піднімаєте свою реальну пішку, пробиваєте її до самої бази даних, і, типу, маєте тест, який тестує не сферичних коней в вакуумі, а реальну роботу вашої пішки. Що змінилося з .NET Core 3.0? З .NET Core 3.0 основне, що змінилось, це то, що вам треба менше юзати оцих всіх, там, зібрати оцю опенсорсну тулзу для того, щоб це використати, іншу опенсорсну тулзу для того, щоб це використати. .NET Тіма пішла і зробила це за вас, грубо кажучи. І що вона зробила? Це вони написали майже повністю нову імплементацію gRPC в .NET. Вони її назвали gRPC.net. Існуюча реалізація називалась gRPC for C-Sharp, і я ніколи не можу запам'ятати which is which. Але це не важливо. Вона написана прямо майже з нуля, повністю на C-Sharp. І дуже крута тема в тому, що вони реюзнули досить велику кількість Node.js-пакетів з попередньої, які вони могли реюзнути, та, з попередньої реалізації. І від того, що .NET Тіма написала свою .NET реалізацію gRPC, бенефітнули не тільки .NET, а вони ще й контриб'ютнули в репозиторії самого gRPC, тому від цього там буст отримали прям багато інших мов, всі, які юзують gRPC. А якщо подивитися, як воно виглядало раніше в нас був оце от все, це приблизно кастомний Go-сервер, над яким висіла оця C-Sharp-ова ліпа, над яким вже був цей генеровний код, і ваш C-Sharp вашого веб-додатку. Так? Зараз у вас є оця штука, вона може хоститися в Кестрелі, що дуже важливо. На EEC поки що не може, тому, ну, але, типу, ми говоримо про Core, та, не про фреймворк в будь-якому разі. У нас є C-Sharp-ова ліба написана на .NET Core, на C-Sharp, знову ж таки, що, типу, дуже зручно. І у нас є згенерований код, поверх якого крутиться ваша аплікуха, як воно і було до того. Та. З плюсів ви тепер можете юзати там готовий той, який ми завжди юзали, там HTTP клієнт, ви можете юзати ASP.NET Core Server з вбудованими тими самими DI-ом, логінгом і та іншим тулінгом, до якого ми звикли. Та ви можете спокійно використовувати існуючий там стартап CS. Типу, вам вже не треба буде, поріг входження, він буде набагато менший. Стосовно Node.js пакетів, про які я казав, та, то зелені пакети — це ті, які були написані нові. Оранжеві — це ті, що різнули їх, от буквально три штучки. І, ну, в ідеалі вони були оранжеві. І, так, і нативний клієнт gRPC Core, здається, що... Апдейти Visual Studio. Ця штука працює таки з тримати. Оця? Так. Ми її використовуємо зараз з 2.2. Тобто ми використовуємо її з 2.2 таким чином, що ми використовуємо стару імплементацію з кастомним Go-сервером, з кастомними там, протобаф-білдерами та іншою бідою. З .NET Core 3.0, але тільки з .NET Core 3.0. Можна вже використовувати стандартні свої дотнетівські аплікухи,
можна спокійно в Visual, ну, зараз розповім, та? В Visual Studio вони додали новий gRPC сервіс темплейт, та? Це те, що ми всі любимо, ми ж не любимо там піти і створити кістяк проєкту руками, ми любимо натиснути файл New Project. Тепер можна створити файл New Project і вибрати gRPC сервіс, який згенерить вам кістяк проєкту, який згенерить вам, підключить потрібні нагіти і зробить цілу Hello World-ну аплікуху, яку можна буде запустити по F5. Вони додали IntelliSense для протокол баферів, тобто ви можете підтримувати ці свої контракти вже прямо в студії. Вам не треба для цього там ставити, наприклад, як в мене плагін для Visual Studio Code або чогось такого. Все, вони, Microsoft зазвичай намагається зробити, щоб все було зразу в Visual Studio. Вони зразу прописують в project файл, інклюдують цей протофайл, та, в якому описані власне ваші контракти. Вони дають підсвітку помилок з можливими там варіантами виправлення, і вони завезли таку прикольну штуку, як Connected Services і Service Reference. Що це таке? Воно насправді вже було досить давно. Це така невеличка тулза, вона насправді досить нішева, я не знаю, я її ніколи особисто не використовував. Що вона дозволяє? Вона дозволяє залістати ваші ендпойнти, які експозить ваш сервіс, і дозволяє налаштувати код-генерацію під час білда. Тобто замість того, щоб йти в консоль і генерити цей код руками, ви можете збілити це зараз в Visual Studio і код згенериться за вас, так? А ця штука дозволяє вам налаштувати, чи ви хочете, наприклад, генерити для цього протофайлу тільки сервіс, тому що це сервіс, який ви експозите, чи ви хочете згенерити клієнт, бо ви використовуєте тільки клієнт, чи ви взагалі хочете згенерити і то, бо у вас інтегрейшн тести, наприклад, так? Ти можеш так само це через консоль, вказавши параметри? Само собою, так. Ну, через консоль можна все, тепер можна ще й через Visual Studio. От це, власне, цей сервіс референс, та він виглядає приблизно так. Ми додаємо референс, воно завозить в project файл протофайлик, і solution знає про нього на момент білда. Це нічого більше, ніж просто step build. Ну, по суті, так. Це там прям ще одна консольна команда, яка написана за вас. Крім того, вони, звісно, імпрувнули .NET CLI. Це така штука, про яку чомусь в .NET світі типу, прям дуже мало говорять і її досить мало використовують, але реально майже все, що можна зробити в Visual Studio, можна зробити в консолі. І в даному випадку можна зробити, наприклад, знову ж таки, згенерити той самий кістяк .NET проекту з gRPC, можна згенерити новий протофайлик, який зразу інклюдниться в ваш gRPC проект. І вони завезли таку штуку, як Global Tool, яка дозволяє, знову ж таки, по-моєму, додати gRPC файли в ваш проєкт, я точно не пам'ятаю. От. І я думаю, що, типу, одна з основних штук, які всіх найбільше цікавили, це, напевно, чим воно настільки радикально інакше від, там, типу, HTTP API з JSON, до яких ми всі звикли, так? І якщо йти чисто по фічах, це скрін буквально з Docs Microsoft.com, про який Ігор згадував, так? І він по фічах порівнює, чим відрізняється, так, gRPC від HTTP. Перше, JSON. Перше, це то, про що я казав. Ви можете виставити свою OpenAPI специфікацію, але ви не мусите того робити, тому типу, виставляючи HTTP API-шку, не факт, що хтось буде знати про те, який контракт ви виставляєте. Тут, поки ви не створите протофайлик і не опишете свій контракт, ваша API-шка просто не буде працювати, її не буде існувати, бо вона генериться. Так? Що цікаво, що типу, той код, який в нас генерує, ну, взагалі та хороша практика, не комітайте генерований код, комітайте штуку, з якої вона генерується, а хай кожен в процесі там сетапу environment-у згенерує її собі. Відповідно, типу, в нас, наприклад, закомітлені тільки контракти, а клієнт і сервіс згенеровані. Типу, ми не едітаємо їх руками, просто тому що вони перегенеруються з наступним пілдом.
Для транспорт-левела gRPC використовує HTTP на 2, що і плюс, і мінус, та плюс в величезному перформанс-бусті, підтримці стрімінгу і інших штуках, які завозить HTTP 2. Мінус в тому, що саппорт поки що не прям найкращий. Так? Пейлоад, знову ж таки, передається в протобаф файлику в бінарному вигляді, на відміну від JSON, і це якраз то, про що було питання з залу. Просто так ви його не засніфаєте. Так? З іншого боку, протобаф все реалізує реально ефективно не тільки тим, що він серіалізує все в бінарний формат. Він серіалізує ефективно ще, наприклад, такою штукою, що будь-яке дефолтне значення пропертів в вашому контракті просто не буде в пейлоаді. Тобто, якщо ви запишете в свою інтову пропертю 0, то gRPC її просто не передасть. Ну, тому що вона не несе жодної корисної інформації. Типу, ви можете її ресторнути на іншому кінці. Це великий плюс між мікросервісами, так? І не дуже, наприклад, з використанням gRPC Gateway, ця штука багато разів била нас по пальцях. Ідея в тому, що коли gRPC Gateway перетворюється в JSON, філдів, яких не було, їх нема. І відповідно, коли в JavaScript приходить payload, то ми отримуємо наші улюблені undefined is not an object, це от все типу JavaScript-ове. Стосовно prescriptiveness, це те, що я продовжую повторювати. Ми спочатку пишемо контракти, реально, під час розробки останньої фічі, що ми зробили, це сіло дві команди. По-моєму, там на тиждень закрилось в мітінг-румі і тупо валили контракти. Ми їх поміняли мільйон разів, але поки ми не закомітили контракти між двома сервісами, ми не пішли писати самі сервіси. Тобто, реально, потім нам це зекономило просто дуже велику кількість часу. Тому що чим пізніше ви міняєте контракт, тим більше змін вам доведеться потім зробити. І тому я кажу, що, типу, можна, звісно, цього всього досягнути, та, підключивши Swagger, і nswag, і ще купу всього. А можна отримати з коробки в gRPC. Знову ж таки, стрімінг — це фішечка не gRPC, а HTTP на 2, але та браузер support, yes, no, ну, тобто як, та gRPC веб треба завозити, і це, опять же, HTTP на 2. Як тільки браузери почнуть підтримувати HTTP на 2, я думаю, що gRPC можна буде спокійно використовувати, тому що, ну, типу, грубо кажучи, більше нічого не буде вас стримувати. По security це точно так само, той самий TLS, той самий HTTPS. І, знову ж таки, генерація коду клієнта і сервіса є прямо з коробки, на відміну від необхідності підключати nswag та інші приколи. От. І я думаю, що я на цьому наразі закінчу, але я припускаю, що у нас буде досить багато питань. Так, у нас буде. Таке коротке питання. Ну, по-перше, не знаю, як у вас, у мене таку залопочину викликало флешбеки у В'єтнам. Бо схожі речі я вже відчував, коли працював із WC Apple. І ми тоді втекли від WC Apple, ми втекли у Yandel, точніше на HTTP і JSON. Тепер питання. Чи можна якось порівняти gRPC із WC Apple? Ну і друге питання — це error handling. Що є в gRPC на рахунок error handling? Чи є якісь специфічні конструкції, описи контрактів? Так, дякую. У мене ще був вопрос про транзакції зразу. По-перше, яка основна біль у вас була з WC Apple? Основна біль? Підтримка XML, напевно, ні? Він був дуже такий громісткий, і насправді тулінг був складний. XML це не була основна проблема. Громісткий і тулінг складний. Ця штука не громістка. І тулінг тут не складний. Це не WCF. Якщо трошечки більше розказувати, то я думаю, що то не дуже відповідь.
Чи порівнювати, коли здавали CR? Якщо порівнювати це з WCF, то, типу, та, здавалось би, ніби ми спочатку пишемо великий наш контракт, потім з нього ми не генеримо, ми пишемо свою реалізацію, просто її анотейтаємо як контракт, та? Вже відмінність. Знову ж таки, протобаф — це не XML, воно набагато чистіше і набагато з ним приємніше працювати. Плюс готові штуки, такі як типу, там, стандартні мані, дейтайми, що би ви ще там хотіли придумати, які Google зразу дає в опенсорсі. Плюс тулінг, який типу, там, дозволяє прямо згенерувати HTTP-1 JSON-овий клієнт, який може покликати ваш фронтенд. Тому, ну, типу, більше того, якщо це типу, якщо вам не подобається WCF, так? Якщо вам подобається WCF, то так і люди бувають, так? То Microsoft насправді перестає його підтримку і рекомендує людям переїжджати на gRPC. Чекайте, не цей, не зверніться зразу на цю штуку, тому що реально, типу, між вашими сервісами в ідеалі, напевно, якщо це типу суперскладні сервіси, в ідеалі, напевно, вам вартувало би юзати івенти. Так? Якщо ви ще не готові, наприклад, юзати івенти з їхньою цілою величезною complexity, ви можете юзати HTTP-1, як ви звикли, так? І ви можете юзати gRPC. Якщо ви будете юзати HTTP-1, що вам треба буде? Вам треба буде бути resourceful, вам треба буде виставляти гарні правильні REST-апішки. Воно у вас, в принципі, буде працювати, і якщо доліпити до того там багато тулінгу, то, в принципі, різниця буде залишитися тільки в перформансі. Але якщо у вас, як в нас, наприклад, зоопарк з там 5 різних мов в мікросервісах, і вам потрібно якось це все між собою зв'язати, та, HTTP круто, але повільніше, неявні контракти, типу, ми завезли в .NET Swagger, і що в нас Ruby? Типу, Swagger вам тут вже раптом не дуже допоміг. Тому, типу, між вашими, ну, типу, якщо дивитись на такий там bird's eye overview, я, типу, рекомендував би, власне, юзати gRPC між вашими мікро або сервісами, якщо бути чесними. І юзав би, звичайно, REST HTTP-1 між браузером і Сім-сім-зопа. Знаєш, Богдан, я б до твого питання додав ще, що в кінці кінців в тебе все одно получаються ще плюшки від HTTP-2, ти їх получаєш за безкоштовно з gRPC, і плюс, якщо так вже ми порівнюємо, то можемо сказати, що ну, Blazor — це переродження Silverlight чи WebForm. It doesn't make any sense. Шефте? А друга частина питання, на рахунок RFM, чи є у GPC щось своє? Так, там є готові, типу, якщо ми вже говоримо про .NET, в .NET GRPC генерує готовий так званий RPC exception, з яким ви працюєте як зі звичайним exception, і там, наприклад, якщо ви, ваш сервіс не може схендлити ваш реквест, ви просто зробите exception, валите execution, і вашому клієнту вертається уніфікований готовий error message, та, який він на своїй стороні може нормально розпарсити і захендлити. А от статус-коди, вони всі лишаються так, як статус-коди? Статус-коди насправді в них свої. Та, в Sharpie знову ж таки генериться готова енамка зі статус-кодами. І статус-коди — це штука, яка буде up to your teeth. З іншого боку, якщо у вас вже є gRPC gateway, що ви можете зробити? Це, типу, сумнівна штука, та? Але ви можете зробити таку штуку, як маппінг gRPC статус-кодів на HTTP статус-коди. Тому що ну, вони насправді досить подібні. Там, типу, bad request, він там, в Африці bad request, так. Бо чого я питаю, потім автоматично піднімається питання діагностики і моніторингу. Якщо це в ажурі все робити, то application insight, він дуже добре розуміє, дуже добре інтегрований з REST і HTTP-підходами. А як воно із gRPC? Є тулінг, який зв'язує Application Insight і gRPC? Ще одна штука. Оскільки це технологія, яку розробляє Google, та,
і ще купа там софтверних гігантів, вони зазвичай не хостять це в Ажурі. А оскільки Ажур розробляє Microsoft, то Ажур спочатку робить підтримку своїх турів. Оскільки ми знаємо, що Microsoft не до кінця ще зробив в Ажурі підтримку .NET Core 3.0, то типу підтримки gRPC там ще нема, і знову ж таки, це не через gRPC per se. Це через те, що ажурівський App Engine, чи як він там, App Services, він не вміє хендлити таку фішку HTTP 2.0, як трейлінг-хідери в реквестах. Відповідно, в ажурі gRPC ви поки що не піднімете, хочете зоопарк з 5 мов, хоститься в Амазоні. Або в Kubernetes сервісі, тільки ви не робите Application Insights, ви робите ELK і весь моніторинг. Ну, звісно, типу, найкращий тулінг внезапно для цього, насправді, по-моєму, на AWS, але в Google Cloud, в Google є Cloud, почу. В Google є свій AWS, він називається Google Cloud, і там є майже все, Google Cloud Platform, якщо точніше. І там є майже все те саме, що на будь-якому цьому, на будь-якому клауді. Це observability, manage сервіси і все, що вам потрібно. Якщо говорити про, наприклад, лямбди або Azure Function, то в Google є Cloud Function, які ви можете прямо в вебі покликати через gRPC. Тобто Cloud Function експозить вже напряму gRPC. З ажуром ситуація поки що трудна, але потрохи, так. Спочатку до .NET Core 3.0, потім через всі. Так. Ми говорили про три ключові особливості цієї штуки. Це HTTP2, ці бінарні моделі, з обох них називають. Протокол Buffers, так. І сам gRPC. І я вам кажу, що gRPC сам теж подає перформансу, чому саме? Ні, gRPC додає перформансу за рахунок HTTP 2, так. То misunderstanding. Окей. gRPC додає модель, так? Ми говоримо не про, типу, там, давайте заюзаємо якусь штуку і отримаємо там 80 разів перформанс. Типу, gRPC дає, грубо кажучи, коробку, в яку напаковано купа класних фіч. Перформанс – одна з них. Перформанс досягається за рахунок того, що там є протокол Buffers і HTTP 2. Але перформанс не єдина, так? У нас з коробки вже оцей класний approach до комунікації між сервісами. У нас з коробки згенерований код. У нас з коробки стронглі типізовані модель. Так. Ще питання по хостингу на on-premise. Ти сказав, що EC він поки не підтримується. В Engine, я так розумію, він теж поки не підтримується. А тільки в Kestrel його можна встановити. А який може бути Edge Service сервер на on-premise для цієї штуки зараз? Чесно кажучи, я не впевнений, як питання, це хостити. Що, ну, в Ажурі не можна, на on-premise не можна. Питання, ну, AWS і все. AWS, Google Cloud Platform. В принципі, наскільки я розумію, on-premise його захостити не проблема, тому що він підніметься на... ну, типу, on-premise — це ж теж розмите поняття. Ви on-premise можете підняти докер, і у вас є все, що хочете. На Kestrel support. Так, ви можете його підняти на Kestrel. Починаючи з .NET Core 3.0, ця нова імплементація дозволяє хоститись на Kestrel. Тобто, якщо ви можете підняти Kestrel on-premises, а ви можете підняти Kestrel on-premises, то я не дуже бачу проблем. Та, там давно було питання. Щось є, якщо є авторизації з токенів, що ви робите? Що ми робимо? В нас є, типу, ми розширили оцей gRPC gateway, і він в нас першим чином, перед тим, як іти на по раутах на мікросервіси, він сходить на Authorization Service, отримає токен і з тим токеном вже піде на решту мікросервісів. Мені здається, що вбудовано авторизації, автентифікації немає, але я можу помилятись, я точно не знаю. І ще одне питання, які серіал на штуки, як сигналар, що не зовсім. Там є така штука, як стрімінг. Воно чуть-чуть інакше. Стрімінг, причому, буває там, типу, one-way стрімінг. Це коли ми кажемо, що зараз
наш клієнт, точніше, наш сервіс передасть клієнту прям вагон даних кількома реквестами HTTP-другими, а потім передасть трейлінг токен, який скаже, що типу, моя передача закінчилась, от тобі твоя, типу, ця вся штука. Це насправді дуже прикольно, тому що таким чином можна передавати дуже великий пейлоуд. І є two-way streaming, коли обидва сервіси ваші кажуть, що типу, зараз будемо общатися, вони піднімають між собою канал і типу, передають дані туди-назад. Так. Питання по перформансу. Чи воно швидше працювати, якщо відправляти просто бінарні дані про ці собі? Я думаю, що так. Але, типу, наскільки швидше ви то будете розробляти? Не думаю. Це не може бути. Я теж так думаю, що над TCP, зараз додатково щось є. Ну, типа, ви можете написати свій тулінг, який буде прям юзати TCP як транспорт леєр, але вам доведеться написати дуже до хрена речі. Якщо важливий саме перформанс, то перше, що ви хочете зробити, це поміряти. Типу, напишіть Hello World і поміряйте, тому що інакше, скоріш за все, якщо якийсь бородатий дядько вам зі сцени скаже, що воно швидше, а ви інвестуєте в то, типу, там, 2 роки розробки, тому що вам критичний перформанс, і дядько сказав, що TCP буде швидше, то це, напевно, не той way to go. У мене ще є питання, Роко. Можу вернутися на останній там слайд, там, в summary, бо цікаво, чи в них є якісь подвіжки в сторону HTTP3, чи вони якісь gRPC, іменно хоче зав'язати їх, якісь нові? Ну, наразі їм вистачає HTTP2, і оскільки саппорт HTTP2 поки що трудний всюди, то, типу, я би про HTTP3 поки що просто не говорив. Так, а браузер-саппорт планується десь в промі? Браузер-саппорт не залежить від gRPC прямо жодним чином. Браузер-саппорт залежить тільки від HTTP 2. Коли він планується, ну, не знаю. Треба дивитись за іще на GitHub. А з дебагом, є якісь інструменти, які дозволяють то дестабілізувати і показати в якомусь visible форматі? Є, але насправді їх типу, досить складно прикручувати, тому в ідеалі, що ви будете робити, скоріш за все, це ви будете дебагати це або на стороні клієнта, або на стороні сервера, а не на байері. Ви будете дебагати вже в момент, коли типу, пейлоуд вам вже прийшов і десь реалізувався. Ну, тому що так просто набагато простіше. Є штуки, наскільки я знаю, є екстеншн до Chrome, який вміє перетворити бінар, з бінарного вигляду це в нормальний, майже як JSON-івський пейлоуд. Ну, але знову ж таки, поки що в браузері, типу, все, що стосується браузерів, поки що того краще не юзати. Між сервісами своїми насправді працює швидко, прикольно і зручно. А у вас все одно лишається гейтвей, в який вам приходить JSON? Ну, це optional. Можна написати гейтвей самим, в який буде приходити JSON, але тоді вам треба буде писати якісь BFF-сервіси, які вже будуть типу, робити, по суті, то саме, що робить ваш гейтвей. Gateway — це просто зручна тулза, яка дозволяє в протобаф файлик написати option, задати HTTP route і метод і вказати, хто буде body request. Все. Alright. Все, і давайте закруглятися з питаннями, швидко розігруємо наші... Стави, спочатку. Дякую, Рома, за допомогу.